Так, да, обіцяли цей місяць зарплату. Ніхто не добавив. Зарплата там, там нещастя тільки 600 гривень. За 15 мало. Мало, все одно. Скільки в Львові отримали? Хто з нас скільки у Львові зарплати? Недели, говорит, на этой фирме, говорит, недели, как всегда, понял? Ну, одну неделю работают, одну А по часам? У договоре, если бы был договор, у договоре четко написано, сколько я... 40 часов. 40 часов. Работа на 110 долларов. Её плата. Та де ж? А я ніхто його не давав. 218 договор є. Машина 218. Это выдано. 40 часов там написано рабочая, это удовольствие недели по законодательству Украины. Выходной день. Выходной день вдвойне должен быть. 40 часов. Месяц. Выдавай неделя. Неделя. Как законодательство Украины. 8 часов. Саня, Панченко. Короче, первый экземпляр. А что зарплата? А что зарплата? Он зайдет поговорить. Ну то, что вы вот здесь написали требования, сколько процентов здесь? Вагови скільки получають? Чесно, ні. 18 штук, і неділя виходна. Там, тому що робили зв'язки. Там не робили зв'язки временами. Ми що, хуже не робили? Чутово візьмі, там теж треба зарплати. Хорошо, я зробив. Хорошо, я от чоловік, говориш, я знаю. А Чутово теж, так? Насчет це. Чутово вже просто не робили. А що, добавили все, спасибо, але обіщали ще. Обіщали це все добавили. Вот насчет финансов, смотрите, коротко. Бегло, что вы вообще, раз выход, посмотрите. Если работать по такому графику, как мы сейчас работаем, то скажем, почва, это намного больше. Вот это уже был праздник. Понимаешь? Конечно. Что это было? Подъявило, это красное число получается. Офис, я работал, мы работаем. За цей день нам должны вдвойне были уплату робить. Чего такого нема? Мы живем на Украине и по законам. Мы если едем за границу, например, в Польшу, где там кто мы не робимо? Там никто не робимо. Там выходные по законодательству, как положено. Если это желание есть выйти в выходные робить день, там двойная оплата. Чого так? Чого так у нас? На турецькі праздники ми не працюємо, а на наші працюємо. Ми ж на території України. О, ви починаєте за здоров'я, закінчуєте. Ні, ну це все. Люди сказали я. Давайте ми спочатку один вопрос вирішимо, а потім вже ко второму. Постепенно, кому? Ну, обіщали. Тут ще ребята, ще буде повищення, ще слідує цей місяць, вже тоді отримають 1500. Всі ждали раз, все по-старому сталося. І... От що стало причиною, одною з причин того возмущення. Наприклад, хто-то із вас говорив, що в Львові, так? Ми хочемо почути, що нам справи. Чи як нові оплачують? Будуть, що не дотримається, якось спущати.
Ми не відказуємося від роботи. Ну, якось треба це все. Не треба робити. Я плачу, що в наших руках вони. Ви сюди приїхали, ви на роботі тут всі, правильно? А в кожного є дім, в кожного є якесь господарство, є сім'я, є внуки, є діти, з якими хочеться побути хоча б один день. Цього не дають, правильно? Ми зрослі люди. Поговорі, неділі, не роботі. Ми взагалі не... Я в Польщу їздив так же само, вірите? Дома мене не проробив, нема, так. А в Рупе, як і ти ж, ай, не вірите. Ну, а поляки вдома, поляки вдома. В них були вихідні, праздничні, все. Тому що вони були вдома. Понял, система така. На трьох базах одинакова система, говорить. Ну, всі, одну неділю працюють, одну відпочивають. Вони не можуть поміняти. Якщо вони поміняють, розумієш, їх оттуда почнуть давити. На трьох базах і везде система одинакова. А насчет зарплати, я ж будемо розмовляти. Зачем подавати договор? Зараз привезу договор, і ми по договору просто побачимо, що там нахуй. Ну, зачем? Дим, по нашому законодавству це називається мошенничество. Я просто говорю то, що вони говорили. Що я чек ще йохте? Сталося мої сім'ї, а на саладу. Брак, сім, від сім'ї. Просто він теж говорить, ніхто не хоче працювати, говорить. Ніхто не заставить. Сам бу шарт істемійсен, сам бу шарт істемійсен, ішене генече гидеш, чалишишен. Бізде вона горе адамзу буде. Якщо 2 мін ятарыз, ама іші алидер. На дальнейші гадеш, що можем, да, просмотрим? Ну, пока дану. Це риторика шарта. Гадеш, 3 сезоннан бері чалишую, 3 сезоннан бері. Давай, ішене генече гидеш. Мужики, тихо. Конечно, я спасибо. Конечно, я побежал. Не знаю, я пойду. Если мне не долго, я тоже говорит, то, что с рук не получается, я сделаю, говорит. Ну, нам тоже говорит, я ж не на кого, ни на кого, ничего, понял? Что он говорит, что мне здорово, как еще, Бене. Просто все его подставляем, вот так оно получается. А там не спишь, ну, так а что? Мы понимаем, да, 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 да. Дело не в том, как, если есть ваша работа. Просто, как я добьюсь. Вы хотите заработать? А, Хазан, напиши, где же я сейчас? Неделю тоже там будем что-то думать, понял? Между собой решать. Его офис находится в Львове. Ну, я написал, я сказал, чтобы мне прислали договор. Да, головний офіс знаходиться у Львові. Вони кажуть, якщо ви хочете отримати договор, то ви, соответственно, пишіть бумагу, щоб вам із Львова кожному там відправляють. Ну, соответственно, просто люди... Ну, ви на роботу зараз виходите? Ну, виходять хлопці, щоб працюють, то що хто не бере ключ на офіс і на рішення. Це закінчується. Офіційно, ну, так же ж і не привезли нам договори. Є у нас фото договора, у нас шестиденка, 40 годин. Виходить по 6-6 годин. А це? А по зарплаті? Оце
по цьому договору, Стегенка, 41, 16, тобто ту, яку ми зараз отримуємо, це за, оці ж, за 40 років. По факту, за 6 днів ми півтора рази більше годин працюємо. Те, що ще проходиться в неділю. По факту, півтора рази більше годин напрацьовуємо. Зарплата ж та сама. Згодні, ми згодні навіть на таке кричуще порушення. А просто, щоб хоча б неділі було. Тут 99% людей живуть в приватних будинках, в приватні садиби, діти, сім'ї, все, якось... Ну, а ви сьогодні записали? Нічого, взагалі нічого, на компроміс, навіть на міліметр не пішли. Навіть договора не розпочатали. Скажемо так. Сама тупа відмовка, яку можна почути, це те, що десь вони... Ти підписуєш договір, стан, просто зроби копію, ніхто не просив оригінал. Копія, там світло таке не цирується, ти ж там був якийсь очевник. Європа це проходила в 19 столітті. Да, а ми примерно на тому рівні.